Кривава атака росіян на столицю. Щонайменше 9 загиблих, 33 поранені. Ворог вдарив по Києву близько 10-ї ранку аеробалістичними ракетами «Кинжал» та крилатими ракетами. Мер столиці повідомив про влучання в один із медичних дитячих закладів. Там триває розбір завалів. Під ними можуть бути діти. Також повідомлялося про падіння уламків у 4 районах Києва. Усе, що відомо, на тепер про повітряну атаку Ганна Рибалка розповість. Повітряні сили повідомили про небезпеку ракетної атаки близько 10-ї ранку через балістичну загрозу з півдня, а згодом запуск крилатих ракет. Повітряна тривога поширилася на всю країну. По 10-й у столиці почули роботу ППО. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про виклик медиків у Солом'янський район столиці. Також задимлення зафіксували на одній зі станцій метро. Там евакуювали людей. Підтвердили влучання в одне з приміщень дитячого медичного закладу. Як видно зі знімків, йдеться про національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». Тут лежать маленькі діти. Тут все лежали маленькі діти, все. Росіяни поцілили у відділення, де лікувались діти. На одному з фото в лікарні видно матір, яка на руках тримає закривавлену дитину. Нині триває розбір завалів в лікарні. Там можуть бути діти. Ще під завалами є люди. Зараз і волонтери, і працівники поліції, державної служби з надзвичайної ситуації першими справою розбирають завали. Падіння уламків зафіксували у Деснянському, Святошинському, Голосіївському, Дніпровському, Солом'янському, Дарницькому та Шевченківському районах міста. Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що. Як вона воює? Ось як вона воює з українським населенням. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків ракети пошкодили бізнес-центр. Загинула людина, є травмовані, там спалахнула пожежа. У Дарницькому районі уламок влучив у приватний житловий будинок. Жінка отримала поранення руки. У Деснянському районі палає будинок, у Голосіївському – гаражі та авто. На атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Каже, російські терористи застосували понад 40 ракет різних типів. Масово атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Є загиблі та поранені. Ганна Рибалка, 5 канал. У столиці знову пролунали сигнали повітряної тривоги. Це означає, що можливі повторні удари по місцях, по яких вже прилітала улюблена тактика росіян. Про ситуацію з наслідками обстрілу столиці зараз оперативно поговоримо з речником Київської військової адміністрації Михайлом Шумановим. Михайле, які дані можете оприлюднити на цю хвилину? Михайле, ми не чуємо Михайла. Чути мене? Так. Студія. Михайле, так, дякую. Внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Святошинському, Деснянському, Шевченківському і в Голосіївському районах. Попередні дані по ушкодженням. В Солом'янському районі пошкоджено 2 поверхи багатоповерхової будівлі, руйнування приблизно на площі 1500 квадратних метрів. Відомо станом на зараз про 7 людей, які загинули, в будівлі виникла пожежа, яку вже ліквідовано. Зараз триває розбір завалів. В Голосіївському пошкоджено гаражі, горять автомобілі. В Дніпровському палають уламки в житловій забудові. В Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок. Там одна жінка отримала поранення. В Святошинському горіли уламки біля житлової будівлі. Там виникла пожежа в приміщенні одного з підприємств. В Деснянському районі займання будинку. В Шевченківському районі, як всі ви вже знаєте, постраждала дитяча лікарня «Охматдит». Там є значні руйнування. Зараз відбувається розбір завалів. Також в районі пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Там руйнування з 1-го по 3-й поверхи. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Відповідно, тривають аварійно-рятувальні роботи. На всіх місцях працюють всі оперативні служби. Станом на зараз відомо про 7 загиблих і 9 постраждалих. Ну і відповідно, якщо тривають завали, це означає, тривають аварійні рятувальні роботи, це означає, що під завалами можуть бути люди.
Бачили, що багато дітей постраждали, зокрема онкологічне відділення, відділення діалізу. Чи проводиться евакуація цих дітей? Ну так, евакуація проведена. Зараз ці діти будуть розподілені по комунальних лікарняних закладах Києва. Чи потрібна якась волонтерська допомога на розборі завалів? Чи рятувальники зараз можуть впоратися поки що самі? Ну дивіться, там працюють і рятувальники, і небайдужі люди. Я вже неодноразово попереджав в ефірах, що, звичайно, ніхто їм заборонити цього не може, але потрібно це робити лише під наглядом або за вказівками відповідних або рятувальників, або ДСНСників, тому щоб не наразити себе на небезпеку, тому що ми всі розуміємо, що і руйнування можуть, ну, тобто, можуть продовжитися руйнуватися будівлі, і там самі уламки можуть також нести небезпеку. Ну от щойно, я буквально от в студії сидячи почув, знову спрацювали ППО, десь очевидно знову збивали ракету, очевидно, яка летіла. Скажіть, будь ласка, атака показала, що треба бути готовим до надання першої медичної допомоги, носити з собою турнікети, кровоспинні і вміти цим користуватися. Обов'язково, тобто, ну, триває вже третій рік війни, ми постійно про це говоримо, що хоча б отримати навички до медичної допомоги обов'язково потрібно. І, ну, наприклад, в мене всі бойові побратимі, які повертаються з фронту там тимчасово на повну відпустку, з собою носять обов'язково аптечку і турнікети. Михайло, дякую за інформацію. Михайло Шаманов був з нами, речник військової військової адміністрації столиці. Необхідна допомога Охматдиту, вода питна в літрових пляшках у великій кількості, фрукти для дітей, яблука, банани, фруктові пюре, круасани, пиріжки. На місці вже достатньо людей, які допомагають розбирати завали. Через ракетну атаку на Покровськ на Донеччині загинули троє людей. За даними військової адміністрації, окупанти влучили в одне із підприємств. Під вогнем були також інші громади області. Про постраждалих чи руйнування там не повідомляють. Стратегічну авіацію росіяни піднімали і вночі, вдарили 4 ракетами Х-101. Також 2 «Іскандери-М» окупанти запустили із Курської області РФ та із тимчасово окупованого Криму. Оборонці українського неба поцілили у 3 крилатих ракети над Житомирщиною та Черкащиною. Щонайменше 10 загиблих і понад 40 поранених. Такі попередні наслідки ворожого удару по Кривому Рогу. Серед поранених 10 у тяжкому стані. Окупанти поцілили в адміністративну будівлю. Наразі триває рятувальна операція. Більше про наслідки ворожого обстрілу в Кривому Розі розкаже наш колега Олександр Фіфілатів. Він зараз буде з нами на зв'язку. Ми зараз продовжуємо налагоджувати його. Отже, повторюся, що для того, аби допомогти постраждалим біля київського Охматдиту, потрібні продукти харчування, потрібні пиріжки, потрібна вода, в літрових пляшках потрібні фрукти і овочі для дітей. Михайло Шаманов, речник військової адміністрації, сказав, що зараз на місці тривають розбір завалів. І Олександр Фіфілатів до нас долучається. Олександре, вітаю. Отже, Саша, яка інформація по Кривому Рогу? Вітаю, Віталій. Дійсно, ранок недобрий в Кривому Розі. Приблизно у 11-й годині дня, трохи раніше, весь Кривий Ріг здригнувся від потужного вибуху у північній частині. Потім вже доповіли Раду оборони міста. Очільник Олександр Вілко, що є, на жаль, прильот по адміністративній будівлі промислового підприємства, яке знаходиться у північній частині Кривого Рогу. Станом на першу дня офіційно повідомили, що, на жаль, 10 людей загинули. Ще 41 людина отримала поранення. З них станом на 13.00 9 осіб вважаються важкими. Вони перебувають у лікарні, і лікарі роблять все можливе, аби врятувати їх життя. Слід додати, що на місці прильоту по адміністративній будівлі промислового підприємства наразі ще є завали, і на місці працюють всі оперативні служби. Це рятувальники, це місцевий загон гірничих рятувальників ДСНС, структури поліції, нацполіції, медики. Також в зв'язку з ракетними атаками на Кривий Ріг та, на жаль, чисельними жертвами та пораненими внаслідок цієї атаки, місцеві медики закликають мешканців Кривого Рогу сьогодні, і хто має змогу, і також завтра долучатись до процесу здачі донорської крові, оскільки крові дуже багато, оскільки медики, знову повторюсь, борються за кожне життя, кожну людину, яка наразі отримала поранення і
тому потребу. Завали наразі продовжують розбирати і будемо далі слідкувати за перебігом подій. І будемо дуже сподіватися, що кількість і загиблих, і поранених не збільшилась плином часу. Студія, вам слово. Дякую, Саша. Олександр Фіфілатів, наш колега про ситуацію в Кривому Розі. Спасибі, Олександре.